Велика інтрига з Російською Федерацією, бо незрозуміло, чи будуть вони вести війну і чи хочуть вони вести війну. Ну, типовий Путін. Ну, фактаж. Росія не припиняє нарощувати війська поблизу наших кордонів і в окупованому Донбасі. На непідконтрольній Україні території навіть почалися масштабні військові навчання, які контролюють російські збройні сили. Не припиняються і бойові дії на лінії розмежування. Та попри це у Кремлі переконують, що Росія не виношує ніяких агресивних планів щодо України. І навіть більше, за словами речника Путіна Дмитра Піскова, це саме Україна провокує росіян своїми діями на Донбасі. Давайте послухаємо, що він сказав. Неодноразово заявляли на різних рівнях, що Росія не збирається ні на кого нападати, не виношує ніяких агресивних планів. Абсолютно неправильно заявляти про зворотнє. Абсолютно неправильно будь-які переміщення Збройних сил Російської Федерації по території нашої країни асоціювати з подібними планами. Це не так. Ми глибоко стурбовані саме провокаційними діями з боку Збройних сил України на лінії зіткнення і підготовкою до можливого силового вирішення проблеми Донбасу. Ми такі заяви відреагували в українському МЗС. Кулеба спростував міністр інформацію росіян про нібито підготовку до військового нападу на Донбасі. Разом з тим міністр закордонних справ додав, Російська Федерація останнім часом підвищила інтенсивність дезінформації. Почуємо, що сказав Кулеба. Офіційно Україна не планує наступальної військової операції на Донбасі. Ми віддані пошуку політику дипломатичного розв'язання конфлікту. Україна продовжує наполегливо працювати над тим, щоб оживити нормандський формат разом з Німеччиною та Францією як посередниками. Ми закликаємо Російську Федерацію взяти конструктивну участь у дипломатичних зусиллях з мирного врегулювання замість того, щоб їх підривати. І до цього додам, що зараз опублікована репліка Піскова, який сказав, що, по-перше, ми не хочемо воювати, і є гарантії безпеки. Це мінські домовленості. Якщо Україна підпишеться під мінськими домовленостями, то це і буде гарантія безпеки, тому що вона, як каже Пісков, це не підписує, не вважає це доцільним, і через це існує деякий хаос, так написано. І от з приводу цього хаосу я звертаюсь до кореспондента УНІАН у Москві, пана Романа Цимбалюка, добре вам відомо. Пане Романе, вітаю вас. Привіт. Романе, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до цієї пропозиції гарантії безпеки Україні, про які сказав Пісков? Вітаю вас, Матвій Юрійович, вітаю студію. Дивіться, от те, що ви зараз показали українському глядачеві, це, власне, є відповіді на питання, які я задавав сьогодні Дмитру Сергійовичу. І питання моє стосувалось так, звучало приблизно так, що коли всі говорять про те, що може бути війна, і одні кажуть, що Росія нападе на Україну, а відповідно росіяни навпаки вважають чогось, що Україна нападе на Росію. Чи є якісь гарантії безпеки, чи можете ви сказати про те, що війни не буде? І власне на це він видав таку репліку. І в принципі, в частині гарантії безпеки, ви ж бачите, минулого тижня президент Російської Федерації Володимир Путін поставив перед МЗС Росії завдання домагатися гарантій безпеки від Заходу. І мені здається, що це слушне запитання було для представника Москви. Якщо ви хочете собі гарантії безпеки, а ви не хочете поміркувати про гарантії безпеки для України. І, власне, тут ми почули, що виконуєте Мінськ. І це дуже дивно, що у наші російські агресивні сусіди, вони, виходить, замінили Будапештський меморандум і договір про дружбу, партнерство і співробітництво, які ці документи гарантували територіальну цілісність нашої держави, відповідно, на Мінські угоди. Іншими словами, все це наразі гра словами, гра м'язами і шантаж Заходу, шантаж Європи. Путін сказав, що треба їх якомога далі тримати в напруженні західний світ. От вони цим і займаються.
Дивіться, зараз я вам прочитаю репліку Патрушева. І у мене буде питання з приводу російського телебачення. Мені просто цікаво, бо я його не дивлюсь. Ну, найбільш впливовий, це є для українських глядачів, значить, секретар Ради безпеки Російської Федерації Патрушев, він вважається найбільш близькою людиною до президента Путіна. Він, коментуючи історію з біженцями в Білорусі, він сказав ось що. Секретар Ради безпеки Патрушев заявив, що в Україні може спалахнути, цитата, так, що мільйони українців змушені будуть втікати за кордон. Цитата, установивши свій протекторат в Україні, це я люблю, Захід зруйнував економіку цієї країни, довів суспільство до безправ'я, а окремі верстви населення до зубожіння. Бачите, як він хвилюється за нас. Будь-якої миті в Україні може спалахнути так, що мільйони українців побіжать шукати притулок в інших країнах. Я хотів би, ну, наші гості, вони прокоментуються, але я хотів вас питати, як зараз Україну висвітлює російське телебачення? Воно так само, 5 ток-шоу в день, тільки Україна. Що там, яка їх позиція? Як вони сповіщають своєму населенню, що таке от сусідня країна? Як це там робиться зараз? Ой, ви знаєте, це дуже дивно, але мені здається, росіянам мало б вже набриднути це, тому що вже скільки років підряд вони нам розповідають, що ми замерзнемо. Цього року це взагалі був якийсь сюр. Вони почали нас морозити, коли в Києві було на вулиці плюс 20. Зараз похолодало, але наскільки мені відомо, все у нас працює і так буде. Зрозуміло, що в будь-якій державі можуть бути складнощі, але просто вони на все дивляться через збільшувальне скло і починають там вишукувати у нас якісь негаразди. Але ж бачите, от пан Патрушев, він в принципі є уособленням російської пропаганди, тому що вони там кажуть, мільйони громадян можуть кудись побігти з України. У нас вільна держава, люди можуть в'їжджати і виїжджати. Хтось їде на заробітки, хтось повертається, потім працює. Але чого вони, яку частину України вони не розглядають в цьому контексті? Виключно окуповані території. Вони нічого не говорять про Крим, куди вони переселяють громадян Росії. І нічого не говорять про Донбас, де, власне, те, що про що він говорить, вже відбулося. Це, якби, просто нашим громадянам треба пояснювати, що, звичайно, у нас є така думка, що добре там, де нас немає. Але насправді вдома все нормально. І саме головне, за рахунок того, що у нас справжній політичний процес в державі, все можна змінитися через вибори. І все в наших руках, на відміну від окупованих територій. А російське телебачення, ну що, вони продовжують розповідати, що в Україні дуже погано. Ну, значить, теми, що ми замерзнемо. Друга тема, а Зеленський хороший чи поганий? Це дивно, але зараз тут така дискусія відбувається. Вони сперечаються, хто гірше, Порошенко чи Зеленський. Хто гірше? Хоча, як на мене, ну, ми ж виходимо з реалії, у нас наразі прізвище президента відоме. Тут просто висновок який. Тобто ми можемо всередині держави скільки завгодно там сперечатися, казати, хто більше і краще любить Україну. Росіянам з цього приводу, з приводу нашого політичного життя, їм все одно. Вони хочуть, щоб якраз і був той хаос, про який сказав Патрушев. Тому я за розум при наших внутрішніх політичних баталіях, хоча це є слово демократія. Росіяни бояться, думають, що це лайка, але так живуть багато держав. Ну, Роман, я все ж таки маю надію, що ми в інформаційному полі Росії номер один. Все ж таки, ну, маю надію, що кожне ток-шоу починається з України і миють кістки. Правильно? То є таке, да? Ну, ви знаєте, ми тут ділимо пальму первенства з Сполученими Штатами. Пробач, я забув. Європа іноді загинається через ковідні ці проблеми, через коронавірус. Ну і ми, звичайно, поряд. Тобто, насправді, от
вони про нас розповідають як про частину Заходу. І це дуже цікаве відкриття, яке я досить недавно для себе зробив, що у нас все так погано, як і в США. Я нещодавно дізнався, що третина, ну, тобто дуже велика частина американських військових, вони просто голодують, тому що у них немає грошей на їжу. І навіть не знаю, як це тоді американці нам допомагають і зброєю, і не тільки зброєю, якщо у них голодні солдати їхні ходять. Ну, голодні, просто. Голодні, Романе, це просто ти опозиційно налаштований. Голодні, я точно знаю, я з Байденом говорив, у них великі проблеми. Зброї нема, нема, холодно, зимно, вони не знають, що робити. І вони всі п'ють, і наркотики, розумієш? Роман Цимбалюк, дуже радий тебе бачити на екрані. Можливо, колись ми з тобою, як приїдеш, прийди до нас, я з задоволенням з тобою. Тільки попередь мене, що ти їдеш. Мені цікаво, може щось передаси мені там. Тульський пряник, ну щось таке, щоб зігріти серце. Просто подзвони, коли будеш їхати. Спасибі тобі, Роман Цимбалюк, кореспондент УНІАН.